Шановні колеги, бажаю всім здоров'я. Пропонується розпочати позачергове засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В порядку денному пропоную розглянути три питання. Порядок питань пропоную наступний. Почати з питання номер один щодо ліквідації наслідків технологічної аварії на об'єктах енергетики міста Одеса і впровадження комплексу заходів, спрямованих на безперебійне функціонування об'єктів критичної інфраструктури, забезпечення першочергових потреб населення. Ми проводили з вами наради і в суботу, і в неділю. Сьогодні пропоную перше підбити результати роботи, яка робилась і місцевою владою, і урядовцями, які були присутні і там, і, зокрема, керівництвом Укренерго, подивитись, які станом на сьогодні є результати, проговорити, які заходи треба зробити сьогодні, завтра, ще в терміновому порядку, для того, щоб дати можливість функціонувати об'єктам критичної інфраструктури, а також забезпечити першочергові потреби населення. Відповідні доручення вчора були дані, сьогодні також буду просити озвучити керівників порядок виконання цих доручень. Це стосовно Одеси, Одеського району. Там, зокрема, по Одесі головою Одеської військової адміністрації пропонувалось розглянути питання і надати додаткові кошти для закупівлі дизелю. Вважаю, ми маємо розглянути, підтримати в певній сумі для того, щоб завтра Кабінет міністрів міг виділити з резервного фонду суму коштів і дати можливість запустити всі наявні на Одещині генератори для покриття потреб енергетиці, для того, щоб зняти ще й навантаження з мереж і перерозподілити для потреб населення більше електроенергії завдяки роботи всіх генераторів, які були відправлені. Я знаю, що вчора відправили 39 генераторів потужних, відправили ДСНС. Порядка 31 генератора зараз передає Міненерго. Перших 17 вже мали бути доставлені, решта доїжджають. І також є інші генератори, які надало і Укренерго, і Обленерго. Там також є цілий ряд генераторів, загалом, мені здається, понад 70 високопотужних генераторів. Герман Валерійович Галущенко, прошу. Да, дякую, Денис Анатолійович, шановні колеги. Значить, зараз як тимчасове рішення, це генератори, дійсно передано, то, що ви зазначили, генератори від ДСНС, ті генератори, які 31, вони вже всі в Одесі, тобто ми їх вже всі довезли. І зараз, значить, ми теж працюємо стосовно того, там які додаткові знайшли певні можливості ще з Києва. Зараз ми будемо передавати сьогодні. Це понад ті цифри, які поїхали з хабу. Зрозумів, дякую. Максим Михайлович Марченко. Шановний пане прем'єр-міністр України, шановні члени комісії, станом на 14 годину в Одеському районі діють екстрені відключення без електропостачання 360 тисяч абонентів. Це 50% від загальної кількості абонентів району та міста, які виключаються зараз, на жаль, 10 через 2, вночі вдалося вийти на графік 3 через 9. Всі котельні централізованого опалення міста в роботі, які забезпечують 90% мешканців міста постійним теплом. Це 945 тисяч жителів. Решта 10%, це 10 тисяч жителів. Локальні котельні, які підпадають під графік відключень 2 через 10. Та в години відключень не працюють. Будинки, в яких відсутнє теплопостачання цілодобово, таких немає. І об'єкти водопостачання функціонують в тому числі за допомогою генераторів. Обласна військова адміністрація ведеться робота забезпечення об'єктів критичної інфраструктури дизель-генераторами, які вже надійшли всі, 82 генератора, всі знаходяться в області. 39 від ДСНС, 31 від енергетичного хабу, 12 від ДТЕКу, тому числі з Київської області та Києва. Остання партія, 14 генераторів, в енергетичного хабу щойно надійшла та розвантажується на складі ДТЕК. Прийнято, тоді чекаємо папери на уряд, зараз, ну, по грошах, щоб проговоримо, чи немає застережень там Міністерства фінансів. Думаю, що не буде абсолютно. Це потрібна річ. Друге питання. 82 генератори ви отримали. Я хотів якраз наголосити, ви це дали в своїй доповіді, що 20 підключено. В мене прохання, щоб ви чітко проконтролювали, що у нас генератори не будуть стояти на складі або на хабі і не будуть використовуватись. Ну, ми не для того їх звозимо зі всієї України, щоб вони просто там стояли і ждали. Вони мають бути роздані. І всі мають працювати.
Ви розумієте, це вже зона вашої відповідальності, прохання проконтролювати. Так. Дякую. По додатковій потребі прошу сформувати лист і передати на Кабмін. Ми тоді його також за результатами ТПНС звернемося до обласних державних адміністрацій. Куратором цього процесу буде міністр енергетики, але я попрошу також віце-прем'єр-міністра з питань відновлення Олександр Миколаївич, також щоб ви підключились по обласних адміністраціях дозібрати ці 300 генераторів 25-40-50, щоб місто могло себе забезпечити. Це фактично тимчасова схема, коли ми позичимо місто Одесі, вони пропрацюють, потім повернуть спокійно назад. Тобто це можна, щоб кожна область підвезла, там можна навіть своїм транспортом легковим, можна залізницею, як легше, це не габаритні трансформатори відносно. І потім заберуть їх за тиждень часу, сподіваюся, вже заберуть їх назад. Давайте це організуємо. Колеги, чи є додаткова інформація з першого питання стосовно міста Одеси і ситуації в місті Одеса? Я розумію, по виділенню 30 мільйонів застережень ні в кого нема, ми їх тоді очікуємо лист, завтра Кабміном готові прийняти рішення для закупівлі дизелю.